Сьогодні пропонуємо поговорити про Петра Конашевича Сагайдачного, про його рішення та вчинки, які є актуальними і до сьогодні. Отже, почнемо з біографії. Петро Кононович Конашевич Сагайдачний народився біля 1582 року у Кульчиці в православній родині. Із 1589 до 1592 року здобував початкову освіту у Самборі. З 1592 по 1598 рік навчався в Острозькій академії. Після випуску Сагайдачний переїхав до Львова, згодом до Києва, де працював домашнім вчителем, а крім цього ще й помічником Київського земського судді, що вже яскраво говорить про його неординарність. Під час навчання в Острозькій школі Сагайдачний визначався із приєднанням до запорожців, і це лиш початок шляху цієї особистості. Змалку навчався військової справи, вмів стріляти з лука, був високоосвіченою, інтелігентною, глибоко релігійною людиною, що знов ж таки підтверджує вище сказані нами слова. Сагайдачний брав участь в Молдавській і Ливонській кампаніях 1600-603 років. Вже в ранні часи свого перебування на Січі Сагайдачний проявив свої таланти військового лідера, козаки обрали його обозним, доручивши віддати всією артилерією Січі. У період між 1605 і 1610 роками Сагайдачний стає на чолі Січі кошовим отаманом, тобто людина мала надзвичайний розум, адже інакше таких результатів не добитись. Відразу можна провести аналогію з сучасністю. Звісно ж, ми маємо на увазі Валерія Залужного. Мало того, ми впевнені, що ця аналогія в цьому відео прозвучить ще не раз. На Запорізькій Січі він мав величезний авторитет. Його організаторські здібності добре проявилися в першу чергу у вишколі запорожців та створенні регулярних частин війська. Залізна дисципліна, яку всіляко підтримував Петро Сагайдачний, зробила свою справу досить швидко. Військо стало якісно найкращим в Європі. Надзвичайну сміливість козаки тепер стали поєднувати із тактичними та стратегічними факторами військового мистецтва. Знову, це на когось схоже. Розуміння в тактиці та стратегії в будь-який час грає вирішальну роль. Наприклад, Османська імперія страждала від походів Сагайдачного, особливо нападів з моря. Про московитів, з вашого дозволу, ми поговоримо окремо, пізніше. Петро Сагайдачний очолював відважні морські походи козаків на Стамбул, Трапезунд, Синоп. Розробив і вдосконалив козацьку тактику морського бою на чайках – швидкохідних човнах. З 1600 року він керував майже всіма значними походами. У лютому 1615 року Конашевич вже був впливовим козацьким полковником, що мав у своєму підпорядкуванні загін чисельністю до 3000 козаків. А вже 1616 року його було проголошено гетьманом війська Запорозького. З цього можна зробити вагомий висновок – вміння захищати інтереси України в українців буквально в генах. Саме завдяки цим генам українці вистояли в перші тижні повномасштабної війни. Саме тому треба пам'ятати і знати свою історію. Тепер прийшов час поговорити, власне, про Московію та про те, як українці спільно з поляками воювали проти цієї самої Московії. Саме за часів Сагайдачного і значною мірою завдяки йому відбулося остаточне оформлення війська Запорізького і не лише як військової сили. Українське козацтво оформилося як соціальний стан із певними правами, своєю становою свідомістю і політичними претензіями. Козаки стали суб'єктом відносин у Речі Посполитій. Свідченням цього стали укладені Вільшанська угода в 1617 році і Роставицька угода в 1619 році – перші угоди між запорожцями і королівською владою. Водночас, часи Сагайдачного – цей час певного порозуміння між поляками і українцями. Звісно, це порозуміння було далеко не повним, та все ж Петро Конашевич Сагайдачний і його соратники не йшли на загострення стосунків із владою Речі Посполитої, намагалися знайти компроміси. Показником цих компромісів і стали згадані Вільшанська і Роставицька угоди. Саме в часи Сагайдачного козаки не раз діяли спільно зі шляхетським військом Речі Посполитої. Це, на нашу думку, актуально і зараз. Маємо на увазі повну стабілізацію відносин між Україною та Польщею. Принаймні, сподіваємося, що після виборів Польщі все владнається повною мірою.
Вертаємось до часів Сагайдачного. Зокрема, це стосується відомого походу на Москву в 1618 році. У той час польське військо, яке вторглося на терени Московії, вів королевич Владислав, який претендував на московський престол. Однак цього війська не вистачало, щоб вести успішні дії проти московитів. На допомогу прийшов Сагайдачний, зорганізувавши для походу близько 20 тисяч козаків. Останні здійснили низку вдалих воєнних операцій, дійшовши до Москви. Із жовтня до початку грудня 1618 року польські та козацькі війська тримали в облозі це місто. Однак взяти штурмом його не вдалося. Та все ж становище Московії було важким. 11 грудня 1618 року московити пішли на укладення перемир'я з Річчю Посполитою, яке отримало назву Деулінського. Відповідно до його умов, Річ Посполита отримала такі землі, як Чернігівщина і Новгород-Сіверщина. Останні стали козацькими територіями і згодом відіграли помітну роль в українському модерному націогенезі. Якби вони далі лишалися за Московією, як, наприклад, це сталося з Курущиною та Брянщиною, то це привело б до їхньої московізації і, власне, русифікації. Тобто, союз поляків та українських козаків у даному випадку виявився корисним для українців. Дозволимо трішки деталей стосовно походу на Москву. Отже, козацькі походи були зразком військового мистецтва, якому намагалася навчитися вся Європа. Козацький бойовий стрій, швидкі кулі змушували ворогів тремтіти за морем і за горами, у полі і на морі. Їх гострі шаблі викликали у ворогів такий переполох, що грабіжники кидали награбоване і швидше рятували свої життя. Мобільність, прагнення воювати з ворогом на його території, мудре командування – основні причини вдалих козацьких вилазок і серйозних військових експедицій. Козаки просто йшли від міста до міста, дійшовши так до самої Москви. Протягом декількох тижнів українці захопили Путивль, Рильськ, Курськ, Лівни, Єлець. Під останнім до Сагайдачного приєднався загін, посланий у травні в Калугу. По дорозі він захопив міста Лебедин, Скопин, Ряжськ. Цього не вистачає зараз. Ми впевнені в тому, що росіяни зараз бояться Залужного так само, як тоді боялися Сагайдачного. Якщо продовжувати говорити про порозуміння між українцями та поляками, то обов'язково треба згадати про Хотинську битву 1621 року. Але перед тим також варто поговорити про події, які йшли перед Хотинською битвою, а сталося там немало цікавого. Відмова Сагайдачного від морських походів проти турків викликала невдоволення серед широких верств козацтва. Приблизно наприкінці травня 1619 року Сагайдачного позбавляють влади та обирають запорозьким гетьманом Дмитра Барабаша. Проте вже на початку липня Конашевич Сагайдачний повернув собі гетьманську булаву, але згодом козаки, незадоволені його командуванням, позбавляють його влади, а новим гетьманом обрано Якова Бородавку. Сагайдачний очолював реєстрових козаків, допоки у 1621 році йому не випала нагода знову з'явитися на політичній арені. Сагайдачний скинув неродича Бородавку, керівника нереєстрових козаків з гетьманства, зайнявши натомість його місце. Отже, вертаємося до Хотинської битви. Влітку 1621 року турецькому султану Осману II вдалося зорганізувати величезне військо, яке сягало 150-160 тисяч осіб. Він планував завдати нищівної поразки Речі Посполитій, взяти Краків і захопити українські і частково польські землі. Щодо війська, яке змобілізували поляки та Велике князівство Литовське, то воно помітно поступалося турецькому і становило близько 27-28 тисяч осіб, а разом із допоміжним складом, джурами, слугами, челяддю – 42-43 тисяч осіб. Приблизно така сама кількість українських козаків прийшла на допомогу цьому війську. Тобто армія Речі Посполитої, яка протистояла туркам під Хотином у 1621 році, наполовину була козацькою. Окрім того, близько 10 тисяч козаків діяли на Чорному морі, сковуючи частину турецьких сил. Отож, роль українського козацтва у протистоянні, що розгорнулося між Османською імперією та Річчю Посполитою в 1621 році, була дуже вагомою.
Причому козаки могли б умити руки і відмовитися допомагати полякам, адже між ними і владою Речі Посполитої існували точки напруги, що стосувалися різних сфер – соціальної, економічної, церковної тощо. Серед козаків поширювалася думка, що їм варто відійти в бік у цьому протистоянні. Та все ж перемогла інша лінія, яку і представляв Сагайдачний. Він став провідником, який залучив українське козацтво до участі в Хотинській битві, що розгорнулася у вересні 1621 року. Тобто це ще один яскравий доказ того, що треба знаходити спільну мову, розуміти і чути одне одного. В підсумку ця битва стала однією з найбільших баталій того часу. Формально в ній не було переможців, ні одна зі сторін не завдала іншій смертельного удару. Та все ж реальну перемогу отримала Річ Посполита. Петро Сагайдачний проявив себе в цій війні як неперевершений військовий стратег і тактик. Якщо говорити про кінець земного шляху цієї легендарної особистості, то 10 квітня 1622 року Петро Сагайдачний помер внаслідок вогнепального поранення руки, яке отримав під час битви під Хотином. Кажучи про висновки, ми ще раз повторимось, що це надзвичайно розумна та талановита людина, яка боролася за Україну і розумом, і силою. Абсолютно так само, як це зараз роблять воїни України, якими б він точно дуже пишався. Обов'язково переможемо!